В ефірі інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі говоримо про сезон грибів, де їх можна збирати та як не отруїтися. Про це говоримо з Маргаритою Малишев, головною спеціалісткою управління Держпродспоживслужби в області, та Андрієм Сальником, грибником. Я вас вітаю. Пане Маргарито, почнемо з вас. Скажіть, будь ласка, чи є цифри, скільки людей в області отруїлося на гриби? Якщо брати статистику поточного року, то за тією інформацією, яку ми отримали від закладів охорони здоров'я, то вже ми маємо 3 випадки отруєння грибами по Дніпропетровській області, 4-й випадок летальний, коли захворіла дитина 9 років і несвоєчасне звернення до лікувального закладу закінчилось летальним випадком. Це з початку року? Так. Це та інформація, яка надходить до нас з лікувальних мереж. Можливо так, що лікувальні мережі можуть не інформувати. Це не обов'язкова статистика, яку ми ведемо. Це мало чи багато? Насправді складно сказати, тому що зараз у нас є осінній сезон, і такий активний осінній сезон, зараз пройшли дощі, збільшиться кількість, знову ж таки, випадків, це як правило в осінній сезон. І хочу сказати, що, наприклад, якщо брати статистику минулого року, за 2020 рік по Дніпропетровській області було зареєстровано 30 випадків отруєння грибами. І це було 18 постраждалих, у тому числі 5 дітей. І 2 випадки з цих летальні. 30. Розкажіть, будь ласка, де можна купувати гриби, якщо ми говоримо про ринки, супермаркети? Звісно, гриби можна купувати лише на стаціонарній торгівельній мережі, тобто це офіційні ринки, де гриби проходять ветеринарно-санітарний контроль, і також це звичайні магазини. Звісно, коли це гриби, які вирощені промисловим методом, і вони мають певне маркування щодо походження, безпечності, якості такої продукції. Скажіть, що робити, коли відчуваєш отруєння і людина розуміє, що отруїлася? По-перше, хочу сказати, що симптоми отруєння грибами можуть настати вже через півгодини після того, як людина споживала гриби. І ці симптоми зазвичай дуже схожі на звичайні симптоми отруєння, тобто харчового отруєння. Це і нудота, і діарея, може бути блювота. І, звичайно, не слід зволікати в такому випадку, тому що, коли втрачається час, вже можуть бути незворотні наслідки. Тому бажано одразу викликати швидку допомогу або звернутися до найближчого лікувального закладу. І тим часом, поки їде швидка, можна надати таку невідкладну допомогу в домашніх умовах, як давати людині такий соляний розчин води, так, підсолену воду, аби викликати блювоту, аби таким способом токсини вивести з організму. Якими грибами найчастіше можна отруїтися? Консервованими, сушеними або ж свіжими? Будь-які дикорослі гриби можуть бути небезпечними для вживання людиною. Але хочу сказати, що консервовані гриби, вони вдвічі небезпечні. Консервовані гриби, ті, які консервовані в домашніх саме умовах, вони вдвічі небезпечні, адже можуть викликати не тільки саме по собі отруєння грибами, але і ботулізм. Тому що в закритому середовищі, коли консервується гриб, гриб сам по собі його складно відмити від мікрочастинок ґрунту, і тому може потрапити збудник ботулізму до цієї ємності, так, і в закритих таких умовах розвивається збудник ботулізму, розмножується, і людина може отруїтися, і це також можуть бути незворотні наслідки, це можуть бути навіть летальні випадки. В Україні дуже багато таких випадків, коли люди консервують в домашніх умовах гриби і отруються потім. А дуже небезпечно взагалі і гриби самі по собі, а тим більше консервовані будь-які гриби, давати дітям, тому що це взагалі не дитяча їжа, і вони самі по собі, гриби, вони, якщо їх часто споживати, вони важкі для шлунку, для шлунково-кишкового тракту, вони майже не перетравлюються людським організмом. Ось так, тобто дітям давати не варто? Не варто, заборонено, категорично заборонено давати дітям в їжу гриби. У всіх сучасних нормативно-правових документах прописано чітко, що це заборонено для споживання дітьми, як в організованих дитячих колективах, так і в домашніх умовах.
Можливо, є ще якісь протипоказання до вживання грибів, наприклад, пенсіонери? Ну, взагалі, це вагітні жінки та група ризику. Це ті люди, які мають захворювання на шлунково-кишкового тракту. Тобто, звісно, в першу чергу необхідно звернути на це увагу. Але, знову ж таки, наголошую, що категорично заборонено купувати гриби на стихійних ринках, з рук, біля автотрас. І краще взагалі утриматися від споживання грибів дикорослих саме. Ось так. Власне, тепер спитаємо у Андрія. Андрій, розказуйте, ви досвідчений грибник, який у вас стаж, де ви збираєте гриби? Гриби я збирав дуже давно і, можна сказати, збирав майже во всіх странах близлежащих і дальнього зарубіжжя. В принципі, поки Бог милував, живий. Це не тільки продукт вкусный, но это еще и интересно их собирать. Это как называется тихая охота. Вот. Их сложно собирать, особенно собирать хорошие грибы сложно, потому что надо смотреть, чтобы они не были и червивые, и чтобы они были более-менее экологически чистых местах росли. Это в каких местах? Ну вот, слава Богу, у нас еще есть места в Днепропетровской области более-менее экологически чистые. Это Шульговский лес, это Новотроицкая, вот Черкасская, Гвардейская, село Новотроицкое, тот, где соленый лиман. Более-менее там еще можно собирать грибы, скажем так, не боясь отравиться именно, когда гриб в себя что-то впитывает плохое. Что до речки Оріль, что скажете? Ну, Оріль вообще это речка такая, что она одна из самых чистых рек Европы. Ну, вот кажется, что біля річки цієї ростуть хороші. Растут, но надо не забывать, что Оріль, она пересекает несколько трасс. Вот где идет пересечение реки с трассами, вообще вдоль любой трассы собирать грибы не рекомендуется. Гриб, он как губка, он впитывает в себя всю таблицу Менделеева. И даже если он хороший гриб, от него можно получить отравление из-за того, что он в себя впитал всякие тяжелые металлы. Как много в нашей области видов грибов? Ну, более сотні грибов. Більше сотні? Да. Яка частина з них отруйні? Саме тяжеле отравлення, виходить, це завжди блідної поганки. Це самий знаменитий такий смертельно ядовитий гриб. І є ще такий, він менее знакомий людям, і, к сожалению, його теж путають з рядовкою, це говорушка. Тоже смертельно ядовитий гриб. Ну, от такі два види гриба, які приносят большой ущерб людям, скажем. Як зовні так відрізнити, чи це їстівний гриб, чи ні? По ніжці, по шапочці, от як? Якісь є спільні ознаки? Ну, от, допустим, у маслят нет ложних. Маслята – это единственный гриб такой у нас в области, самый собираемый. Можно сказать, он распространенный, и грибники, которые только-только начинают собирать, скажем, учиться собирать грибы, спокойно, смело собирают маслята, потому что там нет у их ложных. А опишите, какие маслята? Масленок, ну, он коричневый сверху. Почему он называется масленок? Он липкий еще сверху. И под низом губка. Не споры идут, а именно губка. Вот, в принципе, есть даже такое вот поверье, что все грибы, у которых под низом губка, ядовитых не бывает. То есть это все съедобные нормальные грибы. Хотя тоже есть это, скажем, ошибочное мнение, есть не ядовитые, но не съедобные грибы. Это как? А вот так, они очень горькие. Вот если такой гриб человек взял и на сковородку порезал с хорошими грибами, он съесть их не сможет, почему? Потому что он будет просто горечь. Желчні гриби називаються. Желчні гриби. Щодо кольору, так, цієї губки, який? Ну, вона така світло-жовтенька, жовто-зелененька така губка. Зверху шапочка коричневая, липка така. Вот. Наподобие маслят є маховики. Эти даже немножко проще гриби, їх чистити не треба. Їх просто помил і спокійно можна готувати. Як вони виглядають? То же самое, как и масленок, только немножко другой цвет. Они такие, получается, как светло-коричневые такие вот. Их бывает путают с рядовкой, когда срезаешь. Но когда срезаешь, их видишь,
там губка, а у рядовки все-таки пластини. Давайте зробимо такий рейтинг, так, за популярністю грибів в нашій області. От перше місце ми вже віддали так маслятам. Ну, друге місце, якщо брати по вкусовим качествам, то перший гриб – це завжди був білий гриб. Ага, он же так, боровик. Білий гриб. Конечно, де знайти білий гриб в нашій області? В нашій області дуже багато білих грибів, навіть зараз вони попадаються. Це Знам'янка, Новотроїцька, Черкаська, Гвардійська. От там на полігоні, там дуже багато білих грибів навіть зараз. В якій місцевості? В траві чи під деревами? Де знайти білий гриб? Білий гриб – це більше, от не зря його називають ще боровик. Він любить старий ліс. Овраги. Він любить тишину, називаємо це так. Білий гриб ні з чим не сплутаєш. Ні, його ні з чим не сплутаєш. Хоча є желчний гриб, який дуже схожий на білий гриб. Його ще називають сатанинський гриб. Які там відмінності? Практично є. У нас їх практично немає. Тобто в Західній Україні попадаються сатанинські гриби. Їх так називають в простонароді. Є ще лисички, так? Такі маленькі, жовтенькі грибочки. Є лисички, так. Да. Ну, у нас їх мало. Это, у нас це в основному більш-менш туди на север. Северні лисички – це северний гриб. Це где-то от Чернігів, Суми, Сумщина, Черніговщина – от там. Харківщина навіть. Але в нас є, небагато, але є. Немного, так, да, але є. Теж попадають. Зеленуха, так ще є. Вот. Що це за гриб? Зеленуха відноситься к розряду, це рядовка. Зелена рядовка. Ага. В рядовці дуже багато. Вона є і фіолетова, і коричнева, і зелена, біла, сера, і маса. Просто маса з цих самих рядовок. І зеленуха відноситься к рядовкам. От зеленуху путають в молодому возрасті, путають з блідною поганкою. Коли блідна поганка молодая, маленькая еще, вот ее очень часто путают несведущие грибники с зеленухой. Знаете, топ-3 так поради грибникам, как собирать грибы? Ну, первая порада – собирать только то, что ты знаешь. Это первое. Вторая – нужно собирать в тех местах, где более-менее экологически чисто. Угу. Ни в коем случае вдоль дорог, ни в коем случае возле заводов, фабрик. Это просто исключено. Это нельзя этого делать. Сейчас посухи також не можна збирати. Да, тоже, кстати, когда большая засуха, тоже нежелательно их собирать. Відсутність вологи, гриб більше накопичує тяжких металів. Да. Он тянет в себя все, он как губка впитывается. Навіть той їстівний гриб може стати отруйним. Да. Тому, якщо вже впевнились в тому, що ви знаєте гриби, і ви вже принесли додому, ще раз їх переглянули, передивилися, якщо вони справді їстівні, то обов'язково проварюйте їх щонайменше півгодини, тричі, зливаючи бульйон, не використовуючи бульйон для подальшого споживання. І далі вже будь-які страви з грибів можна зберігати лише в емальованому посуді, в холодильнику. Тобто і не більше, ніж одна доба. Чи таке питання? Є зараз такі додатки на телефоні. Фотографуєш, відкриваєш камеру, так цей додаток наводиш на гриб, і воно начебто визначає, що це за гриб, їстівний або ні, що це за вид. Як ви, давайте спочатку Маргариту, потім Андрій, як ви прокоментуєте таке ноу-хау, чи можна такому довіряти взагалі? Я думаю, що не варто такому довіряти, тому що, ну, вибачте, нічого, ніякої інформації, ви ж знаєте, що достовірної не несе будь-який зараз гаджет, будь-який інтернет-мережа. Тобто, я вважаю, що не варто. Андрію, ви як гадаєте? Согласен на 100%, тому що не можна довіряти інтернету. Все, що там сказано, треба немножко поділити. І хоча б хоч немножко знати те, що ти збираєш. Ну, зазвичай, особливо в селах, так, є любителі такі збирати гриби. І чи варто опиратися на досвід вже таких досвідчених грибників? Чи зараз взагалі гриби мутують, і, можливо, навіть вони можуть помилятися? Ну, як кажуть японці, навіть обезьяна з дерева падає. Є така пословиця. І, опять же, ви зустріли в лісу чоловіка, спросили його, що ви насобирали, ви цього чоловіка знаєте? Ну, можна довіряти словам?
незнакомого чоловіка. До речі, Андрій, а є спеціальна якась етикет або культура між грибниками? Якщо, наприклад, на одній ділянці вони зустрічаються, як вони ділять її? От є які правила? Чи є етикет грибний? Ну, скажімо так, неписане правило. Встретились, поздоровались, розійшли, щоб друг другу не мішати. Кожен пішов своєю стороною і стараюсь не мішати і не переходити дорогу другому чоловіку. Грибами не обмінюєтесь? Ні, ні, ні. Ні. І останнє таке питання. Наразі ми бачимо, що дощ пройшов, але вже ж листопад, вже майже середина листопаду. Чи ще триває сезон? Я бачу, що ще збирають. Тому, ми про конференцію вирішили провести. Минулого року, навіть коли вже були заморозки в грудні місяці, також люди ще збирали. Я хочу тут ще додати, ми говорили про недовіру до інтернет-мережі. Так от, два випадки тих отруєнь, які у нас сталися по Дніпропетровській області в цьому році, це були випадки, коли люди купували мухомори, завідомо, осознано, купували мухомори в інтернет-мережі для лікування. І таким чином отруїлися. Це також до категорії дикорослих грибів ми віднесли, тому що невідомого походження гриби, от людина десь вичитала в інтернет-мережі, що гриби можуть допомогти у лікуванні з онкохворобою, і свідомо купували ці гриби через інтернет-мережу. Потім отруєння наступало через добу, десь близько через добу після того, як людина вжива. Дякувати, що вони своєчасно звернулися за лікувальною допомогою, і вони були виписані з одужанням, але такі випадки також є. А взагалі, чи корисні гриби звичайній людині, дорослій, не дитині, не пенсіонеру, у якої все нормально з ЖКХ, так? Чи якось несуть вони користь, або це просто смачна їжа? Я вважаю, що так, гриби дійсно багато людей смакують грибами, але гриби дуже багаті амінокислотами, незважаючи на те, що вони на 100% не перетравлюються людським організмом, все ж, я думаю, що дієтологи вам більш детальніше з цього питання роз'яснять. Звісно, це гриби, які, така категорія їжі, яка у нас присутня у кожного, мабуть, на столі, і кожен полюбляє. Я також полюбляю гриби, але я не ризикую збирати сама, бо я не знаю, як вони виглядають. Я купую в мережі, в торгівельній мережі, стаціонарній торгівельній мережі, після того, як я впевнилася, що вони промислово вирощені і мають відповідне маркування, мають відповідні супровідні документи щодо їх походження. Андрію, ще таке питання цікаве до вас. Наразі популярний такий напій, як називається камбуча, так? І вона робиться з чайного гриба. Де він вирощується? Чи він дикорослий, чи він спеціально саме для чаю? Чи можна вдома взагалі виростити цей чайний гриб та робити собі камбучу? Раніше чайні гриби, вони завжди у бабушках, якщо от пам'ятаєте, були в бутильках. И он такой кругленький, плавает сверху, и квас получается с него, вот напиток, вот вы все называют квас. Он такого, как вот рыженького, такого коричнево-рыжего цвета такой. Вот. Ну, его, в принципе, всегда передавали чуть ли не по наследству. Отсаживали, вот он расслаивался, брали, снимали, пересаживали в другой бутылек или в емкость, и он там, его добавляли туда чай, все сладкий, подслащенный. И, опять же, он там рос. Вот. Сейчас я даже примерно не знаю, вот как-то это дело отошло, где сейчас его берут. Так, я також давно вже не спостерігала. Я розумію, про що ви запитуєте, але зараз є такий популярний напрямок, як вирощування грибів в домашніх умовах. Коли підприємства, там печериці, різні там гриби є, наскільки я знаю, підприємства реалізують стерилізований ґрунт в певних там умовах, він проходить стерилізацію, і надають такі от брикети для вирощування вдома. Ну, звісно, якщо це вдома, якщо це стерильний ґрунт, то я би, мабуть, спробувала. Ну що ж, наразі наш час ефірний закінчується. Я дякую вам за увагу. Чи є питання? Питань нема?
Я нагадую, що сьогодні в наших гостях була Маргарита Малишева, головна спеціалістка управління Держпродспоживслужби в області, та Андрій Сальник, грибник. Говорили про сезон грибів, де їх можна збирати, які можна їсти і як не отруїтися. З вами була Анна Горбунчук. Дякуємо за увагу.